Дмитро Ильич, скажіть, будь ласка, чому ви не організували передвиборчу програму «Смішка» в першому турі, а взялися зараз, аби ви були туди, тоді організували, а не таран? Мені кажеться, ми піднялися набагато вище, взяли б людей собі, і в першому турі «Смішко» вийшов би на перший тур. Дякую, до побачення. Раїса Миколаївна, дякую вам. Ви знаєте, я як журналіст і як громадянин все робив для того, щоб Ігор Смішко був у другому турі. Бо мені здавалося, що найкраща конфігурація для України – це другий тур Зеленський-Смішко. Я аж ніяк не хотів побачити там Порошенка Петра Олексійовича. Втім, сталося так, і це нормально. Багато людей, я зазначу, вони не вірили, що Ігор Смішко зможе щось набрати. Тому що рейтинги, які друкували і публікували, вони казали про те, що в Смішка є 1,4-1,8% голосів. А коли вже було 6% офіційно, а неофіційно, щоб ви знали, 9,5-9,6%, бо його обікрали, тому що в Ігоря Смішка не було навіть спостерігачів на дільницях, не було членів комісії, не було бордів, не було жодного ролика на телебаченні. І вся кампанія Ігоря Смішка, президентська, коштувала 1,8 мільйона гривень, які він зібрав в людей, виборців. Люди по 100, по 200 гривень надсилали для того, щоб йому допомогти. 1,8 мільйона гривень витрачено на його кампанію. Це безпрецедентний для України момент. І сьогодні я дуже хочу, чому я очолив штаб Ігоря Петровича Смішка, тому що я хочу, щоб в нього більше не вкрали жодного голоса. Я хочу, щоб люди повірили в нього, в його партію, в його політичну силу і потужно за нього проголосували. Я певен, це вдасться, тому що в нас люди не дурні. Вони обирають розумом і душею. І я вам скажу, що за статистикою 64, здається, відсотки тих, хто проголосували за Ігоря Смішка на президентських виборах, це люди з вищою освітою і не з одною. Тобто розумні люди обирають Смішка.